Просто зараз маємо змогу почути Олега Ляшка у кулуарах ПАРЄ. І здорового глузду, і моральної відповідальності для того, щоб самому прийняти рішення піти в відставку. Він вчора ховався, до речі, і від делегатів власної Європейської народної партії, від преси. Ми його зустріли у готелі, і я до нього підійшов і запропонував йому, щоб подав добровільну відставку і негайно. Тому що подальше перебування його на цій посаді дискредитує діяльність цієї інституції, делегітимізує її і підриває довіру до цієї поважної європейської інституції. Для України це важливо, і моя присутність тут продиктована однією метою – поглиблення, поширення широкого антипутінського фронту захисту на захист нашої держави. Тому що треба в один голос, по-перше, говорити на міжнародній арені, а по-друге, виключно відстоювати національні інтереси України, а не демонструвати гнучки спини, як це робить наш президент Порошенко, коли їздить на переговори і всім намагається сподобатися. Не треба нікому намагатися подобатися. Треба захищати чітко національні інтереси України. На вашу думку, чому Агромунд сам не йде в відставку? Бо за європейською практикою, якщо починається...